26 липня цього року було прийнято розпорядження голови Одеської військової державної адміністрації Олега Кіпера, яким було доручено органам місцевого самоврядування провести роботи з вилучення з публічного простору деяких пам'ятних знаків та їх елементів за переліком. До цього переліку було включено 19 об'єктів, які розташовані на території міста Одеси. З них 7 об'єктів мають статус пам'ятків. Для того, щоб провести цю роботу, на виконання даного розпорядження Одеська міська рада має підготувати великий пакет документів. До цього пакету документів обов'язково має бути включено, згідно законодавства, наукова документація, технічна документація, акти обстеження цих пам'ятників, ну і інше. Для того, щоб ми могли виконати всі букви закону, ми маємо зробити всі процедури, які передбачені законом України про охорону пам'яток культурної спадщини. Це і у деяких випадках звернення до ЮНЕСКО, і обов'язково мати погодження Міністерства культури на вилучення цих пам'ятників і перенесення їх.